В Україні почали залучати ув'язнених до робіт на шахтах. За інформацією міністра юстиції Дениса Малюськи, засуджені своєю роботою зможуть значно більше користі приносити для держави. Наші ув'язнені почали працювати шахтарями. Переваг безліч. Заповнюється дефіцит робочої сили, в'язні отримують навички, які дозволяють працевлаштуватись у майбутньому. Також вони отримують пристойну зарплату, яка дозволяє виплачувати відшкодування завданої злочином шкоди, сплачувати податки та наповнювати бюджетний спецфонд. Їм, звісно, на особисті потреби теж залишається частина. Добуте вугілля – гарантія нашої енергетичної безпеки. 10 чоловік добувають 25 тонн за зміну. От, наприклад, у Червонограді, що на сусідній Львівщині, на шахті «Надія» уже працюють в'язні. Ба більше, вони проходять там навчання і рідничі справи. То, що працюватимуть ув'язнені на волинських шахтах, ми вирішили з'ясувати у керівників двох найбільших на Волині вугільних шахт – номер 9 та Бужанської, що в Нововолинську. За словами директора шахти номер 9 Володимира Юрківа, залучати в'язнів на вугільну шахту вони не планують. На 9-й шахті, 9-та Нововолинська, засуджених немає. Даже таких ситуацій складних, я думаю, не маємо можливості, шляху застосування послуг засуджених. Та зараз ці засуджені працюють на шахті «Надія», ніби якби проходять практику для, ну так, скажімо, слухів, ніби проходять практику на шахті «Надія». Куди вони далі підуть, чи залишаться на шахті, чи підуть за шахту «Бужанка», я не можу сказати. Разом із тим керівник шахти «Бужанська» Олександр Назарук каже, поки ув'язнені у них на шахті не працюють, але залучення їх для роботи не виключає. Я настільки знаю, що в Червонограді працюють, нас поки їх немає. Це 100%. Якщо вони пройдуть навчання як гірничі робітники, будуть мати посвідчення, ну, гірника підземного, пройдуть медогляд, всі процедури, там димні камери, медогляд, ну тоді можуть працювати під землею. Разом із тим, за словами чоловіка, в'язні, яких ймовірно залучатимуть до роботи, не проживатимуть на Волині. В нашому регіоні вони точно не будуть проживати. А це тобто вони будуть кататися там з Львівської області до вас, так? Так. Така інформація є. Олександр Назарук каже, їм катастрофічно не вистачає робочої сили. Йдеться майже про 100 людей. Як стверджує чоловік, шахтарі працюють без вихідних, майже на виснаження у кілька змін. І цього також не вистачає, аби шахта працювала на повну потужність. Тож поки на волинських вугільних шахтах не працюватимуть ув'язнені, але принаймні на одній із шахт «Бужанській» засуджених, ймовірно, залучатимуть до гірничих робіт.